щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн. 300 тисяч навіки хороших росіян. Інша армія мала би вже давно кинути зброю і замислитися, що вони роблять не так. Але окупанти не мають часу думати, лише час виконувати накази. Як черговий наказ перетворив на негативно живий цілий батальйон загарбників із Чувашії. Як ЗСУ готують росіян до жесту доброї волі у Криму. Що так потужно вибухнуло у Донецьку і чому остання хвиля штурмів на Авдіївку може стати і останньою хвилею для ворога взагалі. Більше про події 615-го дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Писака. Так весело починався шлях батальйону «Атал» окупантів із Чувашії. А ось тут чомусь ані народних танців, ані затятих окупантських радощів. Був чувашський батальйон і зник. А допомогли в цьому влучні ракети «Хаймарс». Пропагандистські телеграм-канали волають. Кілька днів тому, 29 жовтня, під час підготовки до передислокації, майже весь склад батальйону раптово згорів. Кажуть про понад сотню вбитих та поранених росіян. Разом із ними згоріли із десяток бойових КАМАЗів та УАЗів. Російська влада традиційно вирішила замовчати ситуацію. Мешканці Чувашії в мережі вимагають оголосити День жалоби. Але у глави Чувашської республіки більш нагальне заняття – вручення грамот. А поки російські можновладці зайняті важливими справами, головний воєнком Чувашії нагадує посполитим росіянам: будете багато говорити, добазікаєтеся до тюрми. Напоминаю, что за распространение недостоверной информации о деятельности вооруженных сил Российской Федерации ответственность в соответствии с законодательством Российской Федерации. Убедительно прошу ее не распространять. Росіяни в тимчасово окупованому Донецьку також, напевно, хотіли б замовчати вечірню бавовну. Але коли горить на усе місто, це зробити складно. Да, горять цистерни. І, видимо, не одна. Вочевидь, не лише цистерни. Крім потужної пожежі цистерн з пальним окупантів в Будьоновському районі міста, очевидці почули низку вибухів, ймовірно, складів із боєкомплектом. Що ж, менше зброї, менше перекинуть на фронт. Робота зі знищення і логістики, і засобів захисту ворога триває. Надвечір вівторка у Севастополі знову чули автоматні черги. І знову кудись прямували колони машин швидкої, десь в напрямку військового шпиталю Чорноморського флоту. Весело, однако, да? Водночас пропагандисти розкрили деталі удару по Криму, що стався 30 жовтня. Кажуть, ракети уразили комплекс ППО С-300 поблизу села Молочне, що в Сакському районі. В спілкуванні з П'ятим каналом в Силах оборони Півдня України наголосили, ЗСУ мають суттєві результати в Криму, а ворог марно намагається захиститися. Вони потужно переформатують систему протиповітряного захисту, оскільки вона в них весь час в дірках і потерпає. Я зауважу, що наша бойова робота по їх системах захисту – це передумова до того, що тоді ми зможемо безперешкодно нищити і засоби наступу. Тобто, якщо окупанту не буде чим захищатися, він буде більш вразливим. Тому така системна робота буде продовжуватись, і очевидно, що сили оборони досить серйозні результати мають в цьому напрямку, але не всі ще можемо поки що озвучувати, тому що робота триває. А на іншій ділянці фронту ворог досі намагається здійснити бажаний прорив. Росіяни накопичують сили для нової, вже третьої потужної хвилі наступу на Авдіївському напрямку. Тягне ворог, звичайно, що вони розуміють, що їм вже щось треба робити, не дивлячись на такі втрати, вони все одно будуть намагатися штурмувати і ще раз, і ще раз, і ще раз. Військові експерти кажуть, Росія хоче не захопити, а взяти Авдіївку в облогу, щоб потім мати шанс на політичні перемови і заморозку лінії зіткнення. Але часу, щоб істотно просунутися, у ворога лише кілька наступних тижнів. Зараз готується третя волна, скоріше всего последняя, то есть можно будет двигаться в основном до начала дождей. Дожди где-то начинаются с середины
середины ноября на Донбассе, и они практически прекратят любое наступательное действие, так как после того, как размокнет чернозем, он уже не пропустит тяжелую технику, а без тяжелой техники даже мясные штурмы, без поддержки тяжелой техники, мясные штурмы, они обречены на поражение. Потому вот эта третья волна, к ней они готовятся. Ну и мы готовимся, проводятся определенные инженерно-технические мероприятия, фортификационные сооружения возводятся, подтягивается техника, подтягиваются боеприпасы для того, чтобы встретить эту волну, третью, последнюю волну, и постараться, может быть, даже и на контратаке вернуть ранее утраченные позиции, а может быть і продвинуться в сторону Донецька, в сторону ДАПа. Там є така можливість. Яка можливість є у ворога? Лише стати черговою цифрою в статистиці Генштабу. В останній день жовтня ЗСУ створили чергову знакову позначку у великій російсько-українській війні. Понад 300 тисяч вічно хороших росіян. Як знищують окупантів, які вирішили розмінувати територію десь на Авдіївському напрямку за допомогою радянської системи «Метеорит». Це показали бійці 47-ї механізованої бригади Магура. Олексій Пасак, 5 канал. Кількість загиблих в Ізраїлі українців зросла до 25. Про це повідомив посол держави в Україні Михаель Бродський на прес-конференції, присвяченій війні проти тероризму Хамас. Більшість загиблих громадян України поховають в Ізраїлі. Из 25 украинцев, которые погибли в результате терактов, большинство имели двойное гражданство. Они имели и израильское гражданство, и украинское гражданство. И их семьи находились в Израиле. Были просьбы о проведении, о захоронении тел здесь, в Украине. Большинство из тех, кто погиб, они будут похоронены в Израиле, поскольку их семьи также живут в Израиле. Водночас Михаель Бродський наголосив, що українці, які нині перебувають в Ізраїлі, можуть евакуюватися. Повідомив, що попри обстріли аеропорт у Тель-Авіві працює. Щодо допомоги громадянам України, ізраїльські дипломати на постійному зв'язку з українським посольством. Однак із порятунком українців, що зараз у секторі Гази, є складнощі, адже бойовики Хамасу не випускають цивільних. Цього разу наймасштабніша. Ізраїль розпочав третю фазу бойових дій у секторі Гази, повідомив прем'єр-міністр країни Бен'ямін Нетаньягу. Наземна операція розширюється. По Газі вдарили з двох напрямків. Вдалося перерізати комунікації між південною та північною частинами регіону. Атакували і мережу підземних тунелів. Водночас Хамас складати зброю не планує. Терористи відповідають протитанковими залпами та стрільбою з кулеметів. Вдаються й до повітряних атак. Ракетні обстріли ізраїльських міст не вщухають. Кількість загиблих цивільних з обох боків збільшується. У Тель-Авіві відкинули будь-які заклики до припинення вогню. Пригрозили взагалі заблокувати гуманітарну допомогу до Гази. Але в тому випадку, якщо цивільні вантажі опиняться у руках терористів. Як Сполучені Штати не погодилися б на припинення вогню після атаки на Перл-Харбор або після теракту 11 вересня, Ізраїль не погодиться на припинення бойових дій з Хамасом після жахливого вторгнення. Заклики до припинення вогню – це заклики до Ізраїлю капітулювати перед Хамасом, капітулювати перед тероризмом, капітулювати перед варварством. Цього не станеться ніколи.